Добрий вечір. Наш ефір продовжує програма «Чим живе область?». Сьогодні ми будемо дізнаватись, чим живе Єланицький район, адже у нас в студії Олена Посашкова, голова Єланицької райдержадміністрації. Доброго вечора, ми раді вас вітати. Пані Олена, ну, спочатку, враховуючи те, що ви у нас в студії вперше, хвилюєтеся ви і я. Так. Давайте розпочнемо так, ну, із загальної інформації. Розкажіть про район, розкажіть про позитивні зміни, які відбулись з того часу, а я впевнена, що вони є позитивні зміни з того часу, як ви очолили цей район. То про район, про зміни. Давайте. Доброго усім вечора. Рада усіх вітати. В першу чергу хочу подякувати за запрошення до студії. Я хочу сказати про те, що наш район невеличкий, населення складає 15 тисяч, 12 односелищних, 11 сільських рад, 34 населених пункти. Ну, у порівнянні з іншими районами дійсно такий невеличкий. В принципі, невеличкий, так. Так. І хочу зазначити те, що район є сільськогосподарським. Це основна галузь, те, чим в основному займається наш район. Тому, якщо можливо, я хотіла би більшу увагу приділити. Ну, давайте би... так. Якщо ми вже заговорили про сільське господарство, давайте про нього, тому що, ну, звісно, не лише Єланицький район, взагалі Миколаївська область – сільськогосподарський регіон, то, власне, як у вас все це відбувається? З самого початку хочу сказати, що в Єланицькому районі площа сільськогосподарських угідь складає 101,8 тисяч гектарів землі. Із них 75 тисяч рілі. У нас на території району працює 202 сільськогосподарських підприємства різних форм власності. Із них 15 господарств, які мають в обробітку більше тисячі гектар землі, рілі. Це чимало. Це чимало, так. Найбільшими сільськогосподарськими виробниками, і я хотіла би зазначити помічниками району, можна сказати, це товариство «Новий сад», в яких 3,5 тисячі гектар землі в обробітку, ПСП агрофірма «Авангард» 2,6 тисячі гектари землі, товариство «Альянс», товариство «Агрофлагман», агрофірма «Гарант». Це вже такі господарства, серйозні господарства, так. Великі господарства, які стільки землі обробляють. І також хотіла би зазначити, що 40% рілі обробляється одноосібниками, яких у нас чимало біля 3700. Хотіла би зазначити, що агропромисловий комплекс в Єланському районі характеризується розвинутим виробництвом зернових. В першу чергу це озима пшениця, озимий ячмінь, яр ячмінь, просо, кукурудза. І також технічні культури, які вирощуються в нас в районі, це соняшник і озимий ріпак. Але разом з тим необхідно зазначити те, що Єланський район знаходиться в зоні сільськогосподарського ризику, адже впливають погодні умови, негативні аспекти. В цьому році ми могли з вами спостерігати не тільки в нашому районі відсутність опадів. Довгий час ми спостерігали низьку температуру, яка також вплинула на зерновиробництво, на посіви, на всі культури. Ну, тим не менш, в якому стані вони сьогодні? Значить, на сьогоднішній день у нас 95% зернових збереглися в достатньо доброму стані. Що вже непогано. Це непогано, так. 1500 у нас зернових загинули, але тим не менше 95% – це велика цифра. Я хочу сказати, що в минулому році під посіви було, значить, задіяно 40% рілі під посіви зернових, і по зерновим ми мали врожайність 35 центнерів з гектара, що на 5 центнерів з гектара більше, ніж у 2015 році. По технічним культурам, це соняшник, у нас також 40% рілі було задіяно, і мали ми врожайність біля 20 центнерів з гектара, що також є, ну, для нашого регіону це є непогана врожайність.
На сьогоднішній день, в 2017 році, у нас під посіви значить, зернових задіяно 32 тисячі гектар. І маємо надію, що матимемо непоганий врожай, не зважаючи на ті погодні умови, які нас спіткали цього року. Маємо надію на десь біля 28 центрів з гектара по зерновим. Хоча, звичайно, як говориться, не той хліб, що на дворі, а той, що в коморі, але все ж таки маємо надію на гарний врожай. І сьогодні, звичайно, що ми напередодні жнив знаходимося. Коли вже стартує жнива у вас? Ну, ще поки на сьогоднішній день, сьогодні ще от буквально скоро вже розпочнемо, у нас майже всі господарства вже на 100% готові, готова техніка, готові люди. Очікуємо, що розпочнемо вчасно і отримуємо гарний результат. Ну, будемо сподіватися. А щодо тваринництва? Власне, ні, давайте спочатку про переробку рослинницької продукції, тому що ну, ми багато говоримо про те, що собівартість продукції, так вона зростає після переробки. Власне, чи є у вас переробка, чи розширюється господарство, яке займається вирощуванням зернових культур? Не лише зернових, так, рослинницької. Так, зрозуміла. Переробка, промисловість, ці галузі, вони пов'язані. Я хочу сказати, що у нас переробкою зайняті ті господарства великі, які, здійснюють переробку своєї продукції для власних потреб. Це крупи, олія, борошно. В основному це для власних потреб. Взагалі-то... Але ж хотілося б, щоб вони виходили на ринок. Так, але є, звичайно, потреб. Хотілося б, але є ряд проблем. Це, звичайно, все потребує фінансових вкладень. І промисловість у нас сьогодні представлена хлібом і хлібобулочними виробами. У нас є підприємства, які виробляють цю продукцію. Це великі такі підприємства, які забезпечують Єланець район. Це приватне підприємство Гуліна, агрофірма Авангард, фізична особа-підприємець Лунгу і також агрофірма Гарант. Підприємство фізична особа Гулін забезпечує повністю Єланець і також деяку частину району. А за межі району виходять підприємці ваші? Ну, все в основному для виробництва всередині району так здійснюється. Так. Хотілося б, звичайно, щоб потужності були більшими, але, звичайно ж, як я вже говорила, це все потребує фінансових затрат. Тому поки... Добре, давайте трохи повернемось про тваринництво поговоримо, але трохи пізніше. Дивіться, ви говорили про те, що одноосібників багато у вас, наприклад, в інших районах. Деякі голови називають одноосібників проблемою. Чому? Тому що надходження від їх діяльності податки, вони значно менші, ніж це мало б бути. А як у вас складаються стосунки з одноосібниками? Чи задоволені? Чи є якась співпраця налагоджена? Або люди собі працюють там самі по собі? Як вони обробляють, ви навіть не знаєте? Ну, як я вже на початку говорила, одноосібниками обробляється в нашому районі велика кількість землі, тому ми не можемо бути осторонь цього питання, можна сказати, дійсно і проблеми в деякій частині, але ми стараємося спільно із органами місцевого самоврядування, із податковою інспекцією, із селищними сільськими головами проводити роботу по декларуванню доходів одноосібників з метою отримання надходжень до бюджету, тому що це на сьогодні це дійсно проблема і дійсно прогалини в законодавстві, немає чіткого встановлення для цієї категорії землекористувачів питання оподаткування. Тому ми складно, але проводимо цю роботу. І в порівнянні з минулим роком у нас
задекларовано набагато більше господарств і передбачається отримання на мільйон більше доходів із від цієї теж категорії. Так, для бюджету, так, звичайно, звичайно. Тому ми в цьому напрямку працюємо спільними зусиллями. Думаю, буде отриманий гарний результат. Добре, ну нарешті перейдемо до тваринництва. Які перспективи розвитку? Знов таки, останнім часом тваринництво, ну загалом по області, я не знаю, як там в цілому по Україні, але загалом по області тваринництво не надто розвивалося, але ж це має бути, може бути така перспективна галузь, як у вас. Так, я хотіла би зазначити те, що у нас в районі є два господарства, де на сьогоднішній день значить, вирощуються крупні нірогаті тварини, тобто корови є. Є одна свиноферма, це значить, ПСП «Агрофлагман». Корови утримуються у агрофірма «Авангард» господарство і «Агрофлагман». І є чотири господарства, які займаються вівчарством. У них на сьогоднішній день більше тисячі голів поголів'я. Проблема дійсно є на сьогоднішній день. Це знову ж таки фінансові вкладення. По-перше, потребують реорганізації, реконструкції ті ферми, які на сьогоднішній день існують, потребують додаткового оснащення, а це ми розуміємо, які сучасними, звичайно, не стало розвивалося. Звичайно, і ми розуміємо, які це великі затрати. Тому це на сьогоднішній день дійсно є проблемою. Також викликає занепокоєння зменшення поголів'я курів у населення. От для порівняння я можу сказати, от в нас на 1 січня 2017 року було 2700 поголів'я. На 1 червня вже воно зменшилось до 2100. І, звичайно ж, причинами є це відсутність державного регулювання на ціни по м'ясу, по молоку. От як, що ми можемо порівняти, то закупівельна ціна на молоко становить, вона варіюється від 3,40, 3,50. По якій ціні ми сьогодні купуємо з вами молоко в торгівельних мережах? Ми з вами повинні заплатити не менше 20 гривень за літр. Але так його ж не таки, порівняти з тим, яке будуть у населенні, так, те, що пакують. Так, звичайно. Якість бажає бути кращою, звичайно, спакованою. Але отакий результат маємо. І, звичайно, людям сьогодні невигодно тримати ту саму корову, хоча для більшості населення, от в нашому районі, особливо в селі, це одне джерело доходу. Єдине, вони здають молоко і з цього мають. А хто бере молоко у вас? Ну, у нас і відділення від Баштанського заводу, Лакталіс, оці фірми. Власне, такі контори, які самі встановлюють ціни, і проборотися не можна. Ми старалися якось вирішити це питання. І в минулому році направляли листи на всі установи, і в цьому році, але на сьогоднішній день неможливо це питання вирішити. Неможливо практично, тому що вони аргументують собівартістю, затратами, тобто на сьогоднішній день питання відкрите. Власне, ця проблема триває, вона відкрита давно, а вона залишається відкритою. Так, звичайно. Але все ж таки, незважаючи на це, ми все ж таки надіємося, що ця галузь сільського господарства буде також у нас розвиватися. Будуть можливості, буде підтримка від держави, якесь низьковідсоткове кредитування, можливо, це як варіант. І все ж таки матимемо надію, що ця галузь буде розвинута у нас. Ну, якщо ми говоримо про розвиток різних галузей, так, давайте поговоримо про бюджет. Які можливості сьогодні ваш бюджет відкриває перед районом? Що ви можете, куди ви вкладаєте гроші, враховуючи те, що зараз триває процес децентралізації, назвемо це так. Я знаю, що Єленицький район поки
у вас немає об'єднаних громад, але робота триває. Власне, коли все буде завершено, бюджет збільшиться ще так суттєво, наскільки я розумію, так? І знов-таки будуть інші перспективи. То давайте про децентралізацію та наповнення бюджетів. Так, зрозуміле питання. Дякую. Питання децентралізації. Сьогодні воно дуже гостро стоїть взагалі по країні і, звичайно, що для нас це на Сам-Партіланському районі. На сьогоднішній день я можу сказати наступне. У нас не створено на сьогоднішній день не об'єднано громади, але згідно перспективного плану, який затверджений, планується об'єднання по принципу «один район, одна громада». І як ви вважаєте, чи добре це буде, або все ж таки краще було б якось, щоб вони були дрібнішими? Зрозуміла. Ви знаєте, дивлячись на досвід уже об'єднаних громад, які ми можемо спостерігати навіть по нашій Миколаївській області, ми бачимо, що цей варіант є єдиноможливим, єдино сприятливим і громада тоді буде фінансово спроможною. Я хочу вам сказати з впевненістю, що, у нас об'єднання, вже дуже давно сталося. Чому? Тому що ми працюємо... Де-факто, не де-юре. Так, звичайно, звичайно. Тому що ми сьогодні всі разом працюємо задля однієї цілі, задля покращення, задля соціального захисту нашого району. Спільно з виконавча влада, з районною радою, з депутатським корпусом, з селищним сільськими головами. У нас є розуміння, є підтримка, розуміння забезпечення соціальної сфери. Тобто є розуміння, але на сьогоднішній день, поки ми, як ви сказали, де юре не об'єдналися, але проводиться широко, з 15-го року проводиться широкомасштабна інформаційно-роз'яснювальна робота, відбувалися зустрічі в нас в Іланському районі із експертом Офісу реформ за участю першого заступника голови облдержадміністрації і Офісу реформ відбулася нарада з активом, з громадськістю в Іланському районі. Делегація в складі селищно-сільських голів, голови районної ради була присутня в Балтській об'єднаній громаді, де ми мали змогу почути відповіді на наші питання щодо фінансового забезпечення об'єднаної громади, правового поля існування взагалі цієї громади і таких інших питань. Широко проводиться робота в засобах масової інформації, це і сайт наш, наша районна газета. Але, звичайно, на сьогоднішній день ми бачимо помилки, можливо, недопрацювання в законодавстві на сьогоднішній день, по, як я вже сказала, по досвіду вже об'єднаних громад, і, мабуть, навчаємося на цих помилках, беремо щось для себе. Ну і в майбутньому, звичайно ж, плануємо об'єднання. От скажіть, будь ласка, що заважає сьогодні або заважало там певний час тому об'єднанню? Тому що більшість районів області вже якось там триває якийсь процес такий активніший. Об'єднані громади вже є, вибори пройшли, а ви ще не об'єдналися. Тож щось заважає? Може, не всі розуміють, яку користь отримує район від цього об'єднання? Може, не всі згодні з цим? Або взагалі не розуміють, що це таке децентралізація? Ну, ви знаєте, в принципі, розуміння є, є розуміння, є сумніви, є побоювання в, знову ж таки, повторюся, в недосконалості законодавства, в недопрацюваннях, є побоювання в фінансовому... То ви витримуєте паузу? Ну, можна сказати, мабуть, так. Хоча, я ж кажу, працюємо тільки на благо району спільними зусиллями, спільно з усіма.
гілками влади. Ну, добре, якщо ми вже говоримо про користь для району, я так, наскільки я розумію, так, в вашому районі, власне, як і в багатьох інших, серйозна проблема, яка, ну, потребує вирішення нагального, це дороги. Адже від стану доріг залежить багато чого в районі, і медицина, і освіта, і маса всього. Чи є робота сьогодні в цьому напрямку? Чи є перспектива того, що дороги нарешті стануть, ну, я не кажу в ідеальному стані, але хоча б так, щоб ними можна було користуватися нормально? Так, зрозуміла. Дякую за питання. Питання доріг на сьогодні у нас, як і в кожному районі, дуже актуальне. У нас, хотіла би зазначити, що незважаючи на те, що в минулому році державний бюджет не спрацював, ми всі розуміємо, з яких причин не було механізму фінансування, і у нас також повернулися 300 тисяч з виділених з районного бюджету, повернулися в зв'язку з тим, що вони не були освоєні. Не буду... А чого не освоєні? Тому що не було механізму, це не тільки у нас, не тільки в нашому районі, це взагалі по області, не спрацювали в плані розробки механізму освоєння цих коштів. Але, незважаючи на це, все рівно, в минулому році по дорогам державного загального користування були проведені роботи на суму більше 5 мільйонів гривень по експлуатаційному виконанню. Щодо фінансування, звідки це гроші? Значить, це були гроші з державного бюджету, з селищної сільських рад. У вас є дороги державного значення, значить, або так, це субвенції? У нас є дорога республіканського значення, Р-55, значить, Одеса, Вознесенськ, Новий Буг. У нас є дорога національна. Національного значення, значить, Кіровоград, Новий Буг, Миколаїв, і також обласні дороги. Значить, також за кошти, значить, селищної, сільських рад були також здійснені роботи по експлуатаційному утриманню. Так, хотілося би зазначити, що за кошти Великосербулівської сільської ради здійснені роботи були на суму 120 тисяч гривень, Калинівської сільської ради на суму 100 тисяч гривень. Тобто роботи проводилися і також виділялися з державного бюджету на експлуатаційне утримання. Дуже хотілося би мені сказати про те, що у нас на сьогодні, які роботи проводяться. Значить, у нас із районної ради, з бюджету районного виділено на експлуатаційне утримання обласної дороги 500 тисяч гривень. Значить, дорога буде ремонтуватися, верніше, визначили ми її в зв'язку з тим, що вона сама загружена, проходить повз 4 сільських рад, 6 населених пунктів. Крім того, до цієї роботи долучилася наш селищний голова, яка також не байдужа до цих проблем, Беденко Люба Васильівна. Значить, з їхнього бюджету, з бюджету селища виділено 220 тисяч гривень, які незабаром будуть також освоєні. Долучилась також Малодворянська сільська рада, 25 тисяч вони виділили. І тобто також спільними зусиллями? Спільними зусиллями ми намагаємося дійсно покращити стан наших доріг. От буквально сьогодні, мабуть, вже закінчуються роботи по той же Великосербулівській сільській раді. Завдяки небайдужості, знову ж таки, сільського голови, громади виділено 100 тисяч гривень на умовах співфінансування зі служби автомобільних доріг. Закінчуються роботи на цьому участку і розпочинаємо роботи по цій же ж обласній дорозі, яка проходить і через селище Єланець. Там дійсно проблемна частина дороги, і я думаю, що ми зробимо ці роботи якісно і дійсно населення наше буде задоволене тими роботами, які ми проведемо.
Тобто, все ж таки, ми щось робимо. І крім того, уже на сьогоднішній день на експлуатаційне утримання дороги республіканського значення Р-55 виділено десь біля 600 тисяч гривень. Наша дорожня служба працює, в асфальті робиться все. Наскільки я чую від жителів селища, населення задоволене. Пані Олена, ми даремно з вами хвилювалися, адже 26 хвилин проминули. У мене ще є запитання стосовно соціальної сфери, стосовно культури, стосовно розвитку туризму. Але, я так розумію, це вже буде тема для наступної зустрічі. А сьогодні ми вимушені ставити крапку і з вами прощатися. Я дякую за те, що завітали до студії, дякую за відповіді. На все добре вам у вашій роботі. Дякую вам. Я буду рада бути присутньою ще на вашій передачі. І крім того, я хочу, користуючись нагодою, хочу подякувати за співпрацю голові районної ради, хочу подякувати селищному сільським головам, депутатському корпусу. Особлива вдячність депутатам обласної ради Кермишкіну Юрію Анатолійовичу, який не полишає наш район, Демченко Тетяні Васильівні, яка також опікується нашими проблемами. І ми сьогодні в студії знаходимося напередодні свята Дня Державної Служби. Мені також хотілося би привітати усіх нас, державних службовців, і хочеться сказати, що посади на державній службі почесні, але разом з тим вони дуже відповідальні. Тому усім нам міцного здоров'я, мудрості в прийнятті рішень і всім нам мирного неба. Дякую. Дякую вам.